Що стосується позачергової сесії, яка так і не відбулась, багато депутатів розказували про те, що вони не були повідомлені. У нас є інформація від нашого відділу організаційної роботи по кожному депутату, кому було повідомлено особисто, хто не підняв слухавку, хто хворів. Не було зв'язку лише з 11 депутатами, які не спілкувалися з нашими працівниками. Тому така явка на цю сесію по подоланню вето свідчить тільки про одне, що вони не збиралися це вето долати, розуміючи, що 41 голосу немає. Що стосується моєї позиції по льодовому майданчику, вона вже була озвучена, коротко повторюсь. Підприємець польовий уклав з міською радою 7 років тому угоду, згідно якої він мав побудувати льодовий майданчик, передати його у власність міста, і після того місто мало йому надати в довгострокову оренду для здійснення підприємницької діяльності. Майданчик сьогоднішній день знаходиться у власності міста. І те рішення, яке пропонували депутати, яким передбачається просто передати його у власність підприємця, воно протизаконне. Відповідно, я наклав вето, ми спілкувалися з підприємцем. На сьогоднішній день тривають консультації між його юристами і юристами міської ради для того, щоб знайти вирішення цієї задачі, для того, щоб підприємець мав змогу розвивати свій бізнес, для того, щоб чернівчани мали можливість займатися спортом або просто відпочивати. Через оренду, через позичку такий механізм, я думаю, що ми знайдемо. Тому, але я отримав звернення від групи депутатів, 21 підпис, причому тут другий раз в зверненні фігурує, наприклад, депутат Микола Клим, якого я не бачив в сесійній залі вже більше року, а тут він виявляє величезне бажання провести позачергову сесію. З питання повторного подолання вета міського голови. Значить, така процедура законом не передбачена. Була скликана сесія, вона не відбулась. Жодних, скажімо так, економічних чи юридичних причин проводити будь-яку позачергову сесію я не бачу. Це означає, що починається політика, почались вибори, депутати стають деякі гіперактивними, буде використана будь-яка можливість розхитати, скажімо так, ситуацію.